Одеська Чорноморка. В курортному районі вирують сімейні розбірки та працює поліція. Господар цього маєтку біля моря з пістолета підстрелив слюсаря, поки майстер зрізав замок із його фіртки. Поцілив просто в обличчя. 18:30 до поліції надійшло повідомлення про конфлікт між колишнім подружжям через розподіл будинку. В результаті чого працівник фірми по відмиканню замків отримав поранення в голову з травматичної зброї. Пораненого слюсаря звати Андрій. Вже тепер чоловік розповідає, відкривати замок його покликала екс-дружина хазяїна будинку. Жінку супроводжували кремезні приватні охоронці, і вона показала документи на будинок. Тож майстер спокійно взявся за роботу, але одразу ж отримав кулю. Там було багато людей, десь чоловік 15, плюс кінологи були і внештатні співробітники поліції, коротше. Вот. І в присутніх мені там жена показала документи, що вона якби хазяйка цього поміщення. Ну, я став його відкривати. Буквально 2-3 хвилини і хлопок, я на четвереньках очутився. А вже після пострілу слюсаря будинок штурмували невідомі в масках, розповідає нинішня дружина господаря маєтку. На підтвердження жінка демонструє потрощені двері та кувалду, котрою нібито й ламали вхід. Ворвались люди, вооружені бітами і палками, як видно даже, і з угрозами почали набрасуватися на моєго мужа, що ми тебе згноїмо, ми тебе вб'ємо. Вимітайся или освобождай данное помещение. Выломили при этом двери, повредили окна, деревянную лестницу. У поліції після інциденту відкрили одразу два кримінальні провадження. Перше – щодо незаконного проникнення в оселю. Друге – вже проти його господаря. Чоловіку загрожує відповідальність за замах на вбивство слюсаря.